Де перебувають, як проводять час і як почуваються визволені з російських в'язниць українці. Сьогодні поцікавились, як минули перші дні після визволення. 8 звільнених з полону українців перебувають у клініці Феофанія. За вихідні їх обстежили, встановили попередні діагнози. В якому стані вони зараз, розпитувала Оксана Щербина. Звільнених з російських в'язниць українців розмістили в звичайних двомісних палатах лікарні Феофанія. Поруч із кожним родичі. Журналістів до пацієнтів сьогодні не пускали. Ближче до вечора, вже після процедур, вони виходили до журналістів самостійно. Кримський фермер Володимир Балух, який мав відсидіти в колонії загального режиму майже 5 років, сьогодні був виснажений. Лікарі сказали, що запас міцності був досить великий, дякувати Богу і батькам. Так що все буде нормально. Ні, правда, все лічибельне. Не сказати, що нема проблем, але все лічибельне. Нині в лікарні Феофанія допомагають 8 цивільним, визволеним з Росії. Основні обстеження пацієнтам уже провели. Тепер визначаються з більш спеціалізованими процедурами, залежно від діагнозів кожного. Скажімо, Едема Бекірова мають перевести до кардіоцентру, бо має серйозні проблеми з серцем, які загострились під час арешту. У нього цукровий діабет, ампутована нога, а за кілька місяців до затримання пережив операцію на серці. Гульнара Бекірова, яка постійно біля чоловіка, говорить, він тримається мужньо і вразив своєю стійкістю лікарів. Адже з діагнозами, як у нього, витримати умови арешту зміг би не кожен. З серцем у нього не так все добре. І по цукру вони роблять зараз схему, в яку кожні 3 часи беруть у нас аналізи. Особливих подробиць про стан пацієнтів лікарі не розголошують, проте зауважують, кожен з них потребує психологічної допомоги. Ми стараємося відволікти їх, також працюють наші психотерапевти, психіатри. У лікарні Феофанія чекають, що сюди на обстеження невдовзі прийдуть Олег Сенцов та Роман Сущенко. Їх відпустили побути з родинами. Станіслава Клиха, який, напевно, у найтяжчому стані серед усіх звільнених з російських в'язниць українців, перевели до військового шпиталю. Його стан був настільки загрозливим, що його перевозили реанімобілем. І перебував він у реанімації. Оксана Щербина, Валерій Рябченко. Сьогодні. Канал «Україна».